На майданчику поблизу пам'ятника Івану Франку в Тернополі відбувається благодійний ярмарок. Його організували матері загиблих бійців з Тернополя. Домашню випічку на ярмарок принесла Ольга Кондратюк. Розповідає, її син загинув під час артобстрілу на Запоріжжі в квітні 2022 року. Ми сьогодні пропонуємо домашню випічку, вафлі, суфле, жиле, кекси, які випечені з любов'ю в пам'ять про наших дітей. Напевне, саме більше, що ми можемо зробити, це допомагати теперішнім воїнам, тому що треба якомога менше, щоб було тих поховань і тих героїв, яких ми зараз увіковічнюємо. Випічку купує тернополянка Ярослава Янкевич. У мене подружки син загинув, і це я би хотіла прилучитися до сім'ї загиблих і до тих солдатів, які на фронті, а син мій служить на фронті. Продає солодощі й матір загиблого бійця Артура Артема Харєва Жанна Балдюк. Її син загинув минулого року на Луганщині. Жінка каже, випічку готувала впродовж тижня. Все за свої кошти робили. Могли і так кошти здати, але захотілося чимось таким допомогти, щоб людям приємно зробити, щоб прийшли, попробували нашої продукції, хто що виготовляв, порадувати, і щоб вони долучились до збору коштів для наших військових. Організувала ярмарок матір Миколи Курика. 19-річний доброволець загинув 31 березня 2022 року, звільняючи Київщину. Софія Курик розповідає, до ярмарку долучились 9 матерів загиблих воїнів з Тернополя. Ідея виникла така – показати всім небайдужим і байдужим на сьогоднішній день людям, що ми матері, які віддали найдорожче, що в нас було, своїх дітей на захист своєї землі. Ми не перестаємо працювати, а далі допомагаємо своїй державі, своїй землі. Ми сьогодні зібралися тут, щоб підтримати наших воїнів, які захищають нас, наше небо. Ми багато працювали. Ми зібрали різні товари, ми напекли дуже багато домашньої випічки для того, щоб допомогти зібрати ті кошти на 3-ю штурмову бригаду, на спеціальну амуніцію. 1 жовтня ми святуємо Покрову, Дня захисника і захисниці України, День козацтва. Саме до Покрови я хотіла приурочити цей ярмарок до нашої небесної матері, до нашої захисниці, нашого війська. Під час ярмарку зібрали 80 тисяч 220 гривень, розповіла Софія Курик. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.